представники фракції «Народний фронт» звернулися до Служби безпеки України з вимогою розслідувати взаємини такої собі пані Столярової Марії з паном Шуваловим та окремими народними депутатами, зокрема паном Капліним, Бориславом Березою та Дмитром Добродомовим, які були оприлюднені в її переписці. Ми вимагали 10 днів тому від Служби безпеки активних дій щодо цього і вимагаємо їх сьогодні. Саме тому наш візит сьогодні цьому приурочений. Більше того, хочу сказати, що Добродомов та Борислав Береза вже визнали справжність підписі, справжність перелистування пані Столярової з ними. Тому зараз немає навіть підстав проводити експертні дослідження даної переписки. Вона є справжньою, тому у Служби безпеки України є всі обставини для того, щоб відкрити кримінальне провадження та дослідити, яким саме чином взаємодіяли окремі народні депутати з паном Шуваловим і паном пані Столяровою. Ще один момент, який ми вимагали від Служби безпеки України, це відкрити кримінальне провадження відносно пані Столярової, пана Шувалова та у разі наявності всіх обставин, а вони є в наявності, притягнути їх до кримінальної відповідальності та видворити пана Шувалова із території нашої держави, як це було зроблено з пані Столяровою. Більше того, ми паралельно з цим звернулися до президента України з вимогою, з проханням, як до очільника держави, взяти під особистий контроль розслідування цієї справи і не дати ворогам, диверсантам інформаційної політики, таким як Столярова, Шувалов і окремі народні депутати, підривати нашу діяльність, підривати цілісність нашої територіальну цілісність нашої держави. Тому сьогоднішній наш візит. Ми хочемо почути від Служби безпеки України, що саме було зроблено за 10 днів, які саме заходів було вжито і що буде робити Служба безпеки України для того, щоб притягнути до відповідальності пані Столярову, пана Шувалова, видворити його з території нашої держави, забезпечити безпеку інформаційну, в першу чергу, нашої території нашої держави і що буде, до якої відповідальності планують притягнути українських громадян, а саме народних депутатів Капліна, Дмитра Добродомова і Борислава Березу.